Ми не видаємо кредити по 20, 30, 50 тисяч. Зараз виникає питання, чому? Тому що в нас немає, скажімо, такої служби охорони, як є в банках, яка відслідковує до дрібниць можливості, чи там десь якісь неустойки, розумієте, повернення і так далі. Тобто ми працюємо сумами такими 2 тисячі, 3, 5 на короткий час. Грошей довгих в нас немає. Тому теж питання, держава б мала в цьому напрямку працювати більш серйозно. Ніхто конкретно з людьми з тими не займається. А то треба було б, чого я кажу, заступник. Для того, щоб він мав свій кабінет, щоб в нього телефон, щоб чоловік приїхав з села, щоб міг зайти і до нього конкретно поговорити з ним і щось допомогти. І так само, розумієте, вже заступник міг би вирішувати питання з спеціалістами чи що, як то вирішити те любе питання. А воно нічого не рішається, і то ж не треба додатково кошти. Ніяк. Сьогодні сходить благодать Святого Духа на воду не тільки та, яка знаходиться біля священника, що читає молитву. Сьогодні освящається, як сказано, молитва всякі води. Нам, щоб долучитися до цієї благодаті, треба доторкнутися до цієї води. Ми її приймаємо, споживаємо, ми нею окроплюємо себе, окроплюємо домівки і приходимо до водойми, щоб тут у всій повноті і омити себе, своє тіло, а звичайно через тіло омити свою душу. Іменно в сьогоднішній день, сьогодні, кругом, де і в Корані, і в річці, і воді після того, як її покрестили, вона є святою водою. І це я чувствую по собі. Якщо по-чесному сказати, я вже 2 роки активно не моржую, від случая до случая. А зараз просто дань традиції, то, що я сам православний, християнин, тому це я так роблю. Чесно, самовільно. Тут примусу не може бути, це віра. Це спосіб життя, скажімо так. А щоб тримати себе в формі, це не перший раз ми вже сьогодні купаємось на цьому озері. І після того відчуваєш приток сил, відчуваєш себе оновленим, відчуваєш себе, скажімо так, більш здоровим. На конкурс були представлені дуже цікаві мистецькі творчі роботи. Серед переможців конкурсу і майстри соломникарства, і майстри, які виготовляли шопки різдвяно-новорічні, і автори масок, новорічних костюмів. Конкурс проводився серед 2 вікових категорій – дорослих і дітей. Переможці конкурсу, як правило, зрозуміли ті завдання, які ми ставили перед учасниками конкурсу, і змогли зорієнтуватися правильно і подали на конкурс справді різдвяно-новорічну атрибутику. На жаль, частина конкурсантів вирішили, що можна обійтися лише ілюстративним матеріалом. Перевагу члени журі надали справжнім різдвяно-новорічним атрибутам – дідухам, павукам, якими оформляли колись оселі на Волині, шопкам, з якими ходили гурти вертепників, різдвяним зіркам і тому подібне.